Я Серко Андрій Григорович, завідувач центру церебральної нейрохірургії лікарні Мечникова. Сьогодні буду оперувати важкопораненого бійця. Ворожий осколок зайшов в мозок, пошкодив судини. Ми зробили ангіографію і потрібно зупиняти кровотечу. Я за час війни виконав вже більше 700 операцій, а всього їх вже більше 3,5 тисяч. Що я хотів сказати, що не буває простих операцій. Ускладнення виникають навіть після простих операцій. Тому немає таких операцій, які прості. І до кожної операції потрібно готуватися. І хірург забуває про все, що є в відділенні. Проблеми, якісь питання в сім'ї. Рядом в 20-й операційній поруч з нами оперує Дейнек Ілля Вячеславович, це завідувач центру ендокринної хірургії, кандидат медичних наук, заслужений лікар України. Він вже готував докторську дисертацію, але розпочалася війна, і зараз він оперує поранених. І мені прикро бачити, що останні тижні його переслідують і переслідують за те, що він висловив свою думку, думку в соціальній мережі Facebook, яка відображає його уявлення про лікарню Мечникова. Це його думка. І тому я не розумію, як він зможе провести три операції сьогодні, але він це робить. Ми робимо все задля наших пацієнтів. Ми не розрізняємо, це житель Дніпра чи житель області. Так, лікарня обласна, вона підпорядковується обласній раді, а ми лише лікуємо всіх, без винятку, нікому не відмовляємо. Це і жителі Запоріжжя, це жителі Херсону, Донецька, Луганська, Харківська область, вони всі отримують допомогу. Скажу більше того, навіть ті ускладнення, які зустрічаються після операції в міських лікарнях, які відносяться до міської ради, ми всі приймаємо в лікарні Мечникова. Генеральний директор Сергій Анатолійович Риженко дає дозвіл на перевод. Завідувачі центру роблять все для того, щоб пацієнти отримали не лише шанс, але надію на видуження. Тому хочу попросити представників міської ради, депутатів, перш за все, залишити свої амбіції, свої інтереси, залишити в спокої Іллю Вячеславовича Дейнека, допомагати нам, лікарям, рятувати народ України і допомогти лікарні Мечникова вирішити земельне питання. Дякую, я пішов оперувати.